Відома українська письменниця Дзвінка Матіяш опікується дітками з особливими потребами, любить подорожувати, пече смачний домашній хліб і пише дуже світлі і медитативні книги, у кожній з яких сконцентровані людяність і тепло. Нещодавно наша книжкова полиця збагатилася ще одним твором Дзвінки – «Мартою з вулиці Святого Миколая». Адресовано підліткам, так написано в анотації. Насправді ж ця книга рекомендована абсолютно всім. Її можна читати вголос у родинному колі, а в школі задавати на позакласне читання. Ця історія багато чому може навчити. Повість розповідає лише про один рік з життя 13-річної дівчинки Марти, за який вона встигає добряче подорослішати, навчиться сприймати себе такою, як вона є, і ставитись до інших, як до друзів. Дорослішання, взаємини з людьми, любов і втрата. Через це проходить кожен, а фоном в романі слугують творчість, музика, живопис. Часом дівчинці доводиться непросто, але вона успішно долає власні ревнощі і неприйняття, коли в її колі з'являється нова людина. І це коло друзів збільшується, приносячи нові і нові відкриття. Марта мріє стати художницею, як Катерина Білокур. Проте через вагання і сумніви в якийсь момент втрачає здатність малювати. Дзвінка Матіяш зауважувала, що писала Марту і себе також, бо сама в юності сумнівалася щодо своїх здібностей і талантів. Письменниця переконана, що книжки є поштовхом до самовдосконалення, до боротьби з комплексами і сподівається, що Марта з вулиці Святого Миколая допоможе читачам подолати невпевненість у собі. Окрім України, у книзі багато розповідається про Грузію, якою захоплюється Марта. Це країна мрій і Дзвінки Матіяш. Вона, як і героїня, мріє побачити, як росте гранат, а в ідеалі – зривати його з дерева. Раджу всім прочитати цю нетипову книжку про досить нетипову дівчинку. Марта з вулиці Святого Миколая зцілює, дарує надію на краще, якої ми всі так потребуємо. Мені приємно було б жити на вулиці Святого Миколая. Марта з вулиці Святого Миколая. Це так гарно звучить. Майже так, як Серафіна із Санлісу. Я дивилась фільм про цю художницю і плакала. І вирішила називати себе Марта з вулиці Святого Миколая. Колись я так буду підписувати свої картини, але не повністю, а зашифровано. М.М.